Похвалений Ісус Христос, шановні телеглядачі, ми раді транслювати вам подію, яка відбувається у Ватикані. Ви знаходитесь на хвалях белорусской телерадиокомпании «Беларусь-3». Сегодня, 25 студеня 2025 года, мы с вами находимся на площади Святого Петра в Ватикане, где Папа Леон XIV по традиции уделяет урочистое благословение. Оно отбывается, звичайно, на Великие Святы, Божие Народжение, Пасху. Это первое благословение нашего Папы, обранного в этом году. Ось он з'явився на центральном балконе базилики Святого Петра. И можем почуть зараз так само оркестр. Чуем гимн Ватикана в виконанні швейцарської гвардії. Тепер виконується гімн Італійської Республіки. Это благословенство, называнное Урби Торби, городу и свету, выключно папское благословение, якое ён выдае менавіта з этого балкону, где першы раз перед нами предстаў, калі быў абраны як папа. Традыцыя пачынаецца аж 16 стагоддзя, калі папа Леў X у 1521 годзе пачаў вымаўляць гэта благословение, падобна да апостольскага благословлення, і раздаецца усім вернікам ва ўсім свеце і звязана з адпушчэннем грахоў. Папе даюць таксама ушанаванні, вайсковая служба. Cari fratelli e sorelle, Дорогі брати і сестри, rallegriamoci tutti nel Signore. узрадуємося тут Il nostro Пану. Salvatore è nato nel mondo. Наш Збавця народився у Oggi світі. la vera pace è scesa a noi dal cielo. Сапраўдний спокій сійшов до Così нас. canta la liturgia nella notte di Natale. У эту E ніч Божого così народження. riecheggia nella chiesa l'annuncio di Betlemme. І ми Il святкуємо bambino che це è nato об'явлення. dalla Vergine Maria è il Cristo Signore, mandato dal Padre a Святкуємо salvarci dal Сина peccato e dalla Божого, який morte. народився з Egli лоні è la Святейшої nostra Панни pace, Марії без загану. colui che ha vinto l'odio e І він l'inimicizia перемог con l'amore misericordioso ненависть di Dio. і ворожість. Per questo il Natale del Signore è il Тому це і Natale свято della Божого pace. народження Gesù è з'являється nato in знаком una спокою. stalla perché non c'era posto per lui nell'alloggio. Для його не було Appena місця nato, у заїзді. sua mamma Maria lo avvolse in fasce e lo pose in una І mangiatoia. його мати поклала його Il figlio di Dio, per mezzo del яслях. quale tutto è stato creato. Non Той, viene который accolto e створил la весь sua свет, culla è una povera mangiatoia per gli народився у animali. стіплості і Il бідності. verbo eterno del Padre, З che предвічної i слова cieli non Отця, possono contenere, ha scelto di venire nel mondo якого не così. зміщає сусвіт. Per amore захотів ha з'явитися voluto в nascere обличчі da чоловіка. donna per condividere la nostra umanità. Каб розділити з Per нами amore нашу ha чоловічність. accettato la povertà e il rifiuto Він e si è прийняв identificato con chi è наше scartato убожство. ed escluso. І не хотів, Nel як хтось був Natale di виключений. Gesù già si profila la scelta di fondo che guiderà tutta la vita del Figlio di Dio І це вибір fino alla Ісуса, morte sulla croce. який Він La понесе scelta проти di все non своє far життя. portare a noi il peso del peccato, Каб взяти ma наші di гріхи portarlo Lui per noi, di farsene carico. і стати для нас Questo solo Lui poteva farlo. збавленням. Ma nello Тільки Він stesso мог це tempo зробити. ha mostrato ciò che invece solo noi possiamo fare, cioè assumerci ciascuno la propria parte di responsabilità. І Він показав, що кожен з нас повинен Perché Dio, взяти на che ci себе ha creato відповідальність senza за di своє noi, життя. non può salvarci senza di noi, І без нас Він не може cioè нас збавити. senza la Без nostra нашого уділу libera його не volontà крже. di amare. Chi non Без ama нашої любові non до si інших. salva, è perduto. E chi non ama il fratello che vede
non può amare Dio не che non любить vede. брата, которого бачить, Sorelle не e може любить fratelli, Бога, которого не бачить, ecco la каже via Папа della Леон pace, XIV, узявши la слово со responsabilità. Святого Писания. Se ognuno di noi, a tutti i livelli, invece di accusare gli Коли altri, кожен з нас, замість того, riconoscesse як prima di обвинувачувати, tutto le proprie mancanze e признає ne свої chiedesse слабості perdono a Dio і буде шукати e nello пробачення Бога, stesso tempo si mettesse nei panni di chi soffre, si таким чином facesse solidale стане con чоловіком chi è più солідарним debole e з oppresso, бідними, allora і тими, хто il mondo терпить. cambierebbe. Тоді б світ змінився. Gesù Cristo è la nostra pace, prima di tutto Ісус perché Христос, ci libera dal наш peccato супокой, e poi perché ci indica la via da seguire per superare i conflitti, бо Він tutti i показує conflitti, дорогу, da quelli перемогти interpersonali конфликти. a quelli internazionali. конфлікти, Senza un которых cuore шмат во всем libero dal свете, peccato, un cuore perdonato, показує non si серце, può здольне essere uomini пробачити, e donne pacifici e costruttori di pace. показує на людей, Per questo які навіть Gesù è сьогодні nato a стараються Betlemme будувати супокой. ed è morto sulla croce Бо Він per помер на крижі, liberarci dal peccato. щоб визволити нас від греху, Lui è il Salvatore. від Con la ненависті. sua grazia Io non possiamo sbalzo. e dobbiamo fare ognuno la propria І parte кожен з нас per повинен respingere принести уділ l'odio, у la будуванні violenza, спокою в la цьому світі. contrapposizione e praticare il dialogo, І la pace, шукати la діалог, riconciliazione. шукати поєднання поміж собою. In questo giorno di festa Це день desidero свята. inviare un caloroso e paterno saluto a tutti i cristiani, Хочу in modo speciale a передати quelli che vivono in Medio віншування усім Oriente, християнам, che особливо, ho які inteso живуть incontrare на Сході, recentemente con il mio primo viaggio apostolico. де так само Ho ascoltato le loro відбулося перше paure подорожжя e апостольське conosco bene il Папи loro Леона XIV. sentimento di impotenza dinanzi a dinamiche di potere che li sorpassano. Il bambino che ні oggi nasce a гублять Betlemme надію у è lo тяжких stesso ситуаціях. Gesù che dice: abbiate pace in me. Nel Цитує mondo слово avete Ісуса tribolazioni, Христа, ma abbiate як ми мали coraggio. супокою їм. Io ho vinto il mondo. Тому що Ісус каже, що Da перемог Lui світ. invochiamo giustizia, pace e stabilità per il Libano, І Він la Palestina, в стані дати супокой. Israele, Споминає так la само Siria, Ліван, Ізраїль, confidando in Сирію, queste parole divine. тяжку ситуацію там. Praticare la giustizia darà pace. Onorare la захочує до giustizia справедливості, darà яка tranquillità встане дати e sicurezza per sempre. Так само Al principe Почуття della pace affidiamo безпечності. tutto il continente europeo, chiedendogli Звертається так di само до всього continuare a європейського ispirarvi uno spirito comunitario e collaborativo, будувати дух fedele alle sue radici супрацовництва, cristiane e alla sua storia, solidale пам'ятаючи e про свою accogliente con історію, chi si trova nel bisogno. а так само будучи солідарними Preghiamo з in тими, modo хто в потребі. particolare per il martoriato popolo ucraino. Так само Si arresti il споминає fragore delle armi народи e le parti країни, coinvolte, які тепер так sostenute само війни. dall'impegno della comunità internazionale, trovino захочує il так само coraggio di усі народи dialogare in modo поклопотіться в sincero, будуванні diretto спокою. e rispettoso. Навіть коли ці тяжкі ситуації Dal їх прямо bambino не di дотикають. Betlemme imploriamo pace e consolazione per le vittime di tutte le guerre in atto nel mondo, Споминає усіх specialmente di ахвярів quelle dimenticate. війн, які є і E per були, quanti soffrono a causa dell'ingiustizia, усіх, хто dell'instabilità терпить від politica, несправедливості, della persecuzione religiosa e переслідування del релігійного, terrorismo. Ricordo in тоталітаризму. modo particolare i fratelli e le sorelle del Sudan, del Sud Споминає Sudan, так само про del Mali, Судан. del Burkina Faso e della Інші Repubblica країни, Democratica які del Congo. переживають тяжкості економічні, In questi політичні, ultimi воєнні. giorni del Giubileo della Speranza, preghiamo il Dio fatto uomo І per la у цій cara юбілеї popolazione Папа di захочує Haiti, юбілей, який називається affinché «Юбілей надії», не cessi ogni гублять forma di надії, violenza nel paese e possa поддаваться progredire sulla via della pace e della картинам riconciliazione. насилля. Il bambino Gesù ispiri quanti in America Latina Нехай
hanno Каже, responsabilità politiche, дитя Єсус perché nel far fronte alle numerose sfide si è допоможе dato spazio al dialogo per il bene вирішити шматлікі comune проблеми e non alle preclusioni ideologiche e di parte. і не Al principe обороняти della яким pace коштом ідеологічне domandiamo che illumini il teorie. Myanmar con la luce di un futuro di riconciliazione, щоб забезпечити ridoni будуче світле, speranza alle giovani generazioni, будуче для молодих guidi людей, l'intero popolo birmano su sentieri di pace e які можуть знести accompagni супокой quanti во vivono власних privi di країнах, dimora, di sicurezza o di fiducia nel domani. частка якої A з'являється lui безпека chiediamo і певність у che si завтрашньому дні. restauri l'antica amicizia tra Thailandia e Cambogia, Споминає e che le Таїланд parti і Камбоджу. coinvolte continuino ad adoperarsi per la riconciliazione e la Захочує pace. до A праці lui на affidiamo спокою. anche le popolazioni dell'Asia meridionale e dell'Oceania, У тим часі, як provate duramente dalle recenti e конкретно devastanti відкликається calamità до naturali многих інших che країн, hanno colpito duramente варто спомнити, intere що popolazioni. в сьогоднішній ночної Di промові fronte a tali prove, він говорив об нашій invito tutti a відказності, rinnovare con за несення та надії. convinzione il nostro impegno Так само споминав comune об тим, nel що soccorrere ми chi з'являємося soffre. свідками несправедливої Cari економіки, fratelli e де sorelle, на чоловіка nel buio della глядять, notte як на veniva nel mondo la luce vera, щось, з чого можна quella che отримати користь. illumina ogni uomo, ma i Захочує suoi non lo якраз hanno таки праз accolto. Єсуса Non lasciamoci Chi приходить як vincere дитятка, dall'indifferenza verso chi убачить soffre, perché Dio необіяковість non è до indifferente чоловіка, або alle ж того nostre miserie. жадання не Nel контролювати, farsi uomo, а Gesù assume su di можна sé сказати, la стати nostra у слабості fragilità, перед іншим, як дитятка Єсус si immedesima con показувалося ognuno di нам noi, 2000 років con chi у non своїй ha слабості. più nulla e ha perso tutto, come gli abitanti Тому di Gaza, захочує бути уражливим con до chi тих, è хто in preda alla втратив fame e alla хто povertà, терпить голод, come il popolo yemenita, убогость, як con chi è народ in fuga dalla propria terra per Yemen. cercare un futuro altrove, come i tanti rifugiati e migranti che attraversano il юбилейний Mediterraneo год, o percorrono il который continente заканчивается, americano, con chi ha perso il lavoro заканчивается e con chi со lo святом Божого cerca, народження, come tanti giovani che faticano якое a trovare un має impiego, нас con захватити chi è sfruttato, Далі come i працювати troppi lavoratori для будування. sottopagati, для con будування chi è in країни, які carcere e spesso хотіти vive in жити. condizioni disumane. Al cuore di Dio giunge l'invocazione di pace che sale da ogni terra. Come scrive un poeta, non la pace di un cessate il І те fuoco, благословенство, nemmeno la яке сьогодні visione del уділяє lupo e Папа Леон, dell'agnello, воно ma справді має piuttosto моц come nel cuore, лечить quando серце чоловіка, l'eccitazione è очищати від finita гріху. e si può parlare solo di una grande stanchezza. Che venga come i fiori Захочує не selvatici піддаватися all'improvviso, змученості у perché справі il будування campo ne ha нового bisogno. будучого. Pace selvatica. In questo giorno santo apriamo il nostro cuore ai fratelli e Тепер alle sorelle захочує che відкрити sono nel наше bisogno e nel серце dolore. для інших людей, які Così терпять, facendo lo які apriamo потребують al нашої bambino допомоги. Gesù, che con le sue braccia aperte Бо ci це дитятка accoglie Єсус e dischiude a noi відкритими la sua divinità. руками хоче прийняти A quanti Di tutti però lo нас, hanno accolto alle tich, хто ha навколо dato potere di diventare figli di Dio. І таким чином ми становимося дітьми Божими, Tra pochi подобними до giorni Його. terminerà l'anno giubilare, si chiuderanno le porte sante, Папа ma Леон каже, Cristo, що nostra speranza, юбилейний год rimane заканчивается. sempre con noi. закриються ці юбілейні Egli è двері, la але porta Христос sempre остається з нами. aperta, che ci серце introduce nella відкрите. vita divina. È І il Він lieto annuncio di завжди questo готовий нам giorno. допомагати. Il bambino che è nato è il Dio fatto uomo. Egli non viene per condannare, ma per Дитятка, якою salvare. народилася, La остається з нами sua non è завжди. un'apparizione І fugace. приходить не кап нас Egli судити, viene per restare e donare se але кап stesso. бути з нами, давати самого In себе, lui ogni ferita è risanata e ogni Оздоровлять cuore кожну trova рану. riposo e pace.
и нести Il Natale del Спокой и любовь. Signore è il Natale della pace. Это A Божье tutti народжение, это народжение auguro di супокоя. cuore un sereno, santo Natale. Тому я ожидаю святого Божьего народжения. Теперь мы чуем аплодисменты. Тут присутні люди з многих кутків світу, про які Папа Леон казав. Ed ora rivolgo un cordiale augurio in alcune espressioni linguistiche. І тепер Папа Леон Italiano, старається buon Natale, la pace di Cristo regni nei vostri cuori e nelle vostre на цій famiglie. площі у різних мовах. Відчує і захоче передати Francese, це joyeux благословенство Noël, сім'ям. que la paix du Christ Rodin. règne dans vos cœurs et dans vos familles. Inglese, Тепер Merry Christmas. May the peace of Чуємо. Christ reign in your hearts and in your Розмови. families. Tedesco, можемо так само frohe віднестися Weihnachten. до тих Der слов, Friede Christi herrscht які in euren Папа Herzen und in не euren раз повторяє Familien. об уражливості, особливо в ці дні. In spagnolo, Feliz Ну, Navidad. людей, яких ми, можливо, Que la paz зігнорували, de Cristo або ще reine не en sus помішували corazones в y цьому en часі. sus familias. Щоб ми вміли знаходити слова, які In крають серце. portoghese, Feliz Natal. Que a paz de Cristo reine nos vossos corações e nas vossas famílias. Варто підкреслити, що Polacco. многі з нас знаходяться Błogosławionych у świąt самому колі наших близьких, Bożego у яких ми Narodzenia. можемо справді засвідчити об нашій любові. І є стара традиція Арабу. ділення оплатком, Milad яка Majid. це виражає. Liamlo. Salamul Mashiach. Это можливість з одного боку Kiluvikum перепросити vatiu за soricum. те, що ми зробили неправильно, бо наше життя не позбавлено тяжких моментів. Але Chinese. так само і підкреслити іншому чоловіку то Shengdan добре, Gorekle. то, що він може в собі повеличувати Latino. таленти. І Felix ось ця sit традиція ділення vobis оплатком та сімейного dominativitas. стола Pax часто Christi губляє in vestris той момент. cordibus vestrisque families Перепрошення, regnet. але з другого боку і слов подяки один другому. Oremus. Тепер Папа закликає Angelus Domini nunciavit молитви Ангел Mariae. Панський. Ангел Панський звістив Пані Марії, зачала Духа Ave Maria, Святого. gratia Вітай, plena Марія, повна Dominus ласки, tecum. Пан з тобою. Benedicta tu in Благословена ти між mulieribus, et жінками, і benedictus благословений fructus плод ventris лоні tui, Твоєго, Iesus. Ісус. Святая Марія, Мать Божия, молися за нас грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амінь. Ecce Усі ancilla слово Domini. Панське, нехай не станеться по волі Твоєго слова. Ave Вітай, Maria, Марія, gratia plena повна Dominus ласки, Пан з tecum. тобою. Benedicta tu in Благословена ти між mulieribus, et жінками, benedictus і fructus благословений плод ventris лоні tui, Твоєго, Iesus. Ісус. Святая Марія, Мать Божия, молись за нас грешних тепер і в хвилину смерті нашої. Амінь. Et verbum А Слово caro сталося factum тілом est. і поселилося між нами. Ave Maria, Вітай, Марія, gratia plena повна Dominus ласки, Пан з tecum. тобою. Benedicta tu Благословена in ти між жінками, mulieribus, et і benedictus благословений плод fructus лоні ventris Твоєго, tui, Ісус. Iesus. Ora pro nobis sancta Dei Молися за нас, Genitrix. Святая Богородиця, каб сталися ми годними обіцянням Христових. Gratiam tuam quesumus Domine mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante, Christi filii tu Всемогутний Боже, просим incarnationem Тебе, coniovimus, улив наше per серце Твою ласку, passionem eius ми et познавши crucem, прозанецьке ad звіством тіловіння resurrectionis Христа, Твого gloriam Сина, perducamur, про змуку Його per кришу, дякуючи eundem заступництву Christum Dominum Найсвятейшої Панни nostrum, Марії, були доведені до хвали Gloria Patri воскрешення. et Filio et Через Spiritui Христа Пана нашого. Sancto. Амінь. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, як була спредвіку, тепер і завсюди, і на віки вічні. Амінь. Gloria Patri et Filio et Хвала Отцу і Spiritui Сину і Духу Sancto. Святому, як була спредвіку, тепер і завсюди, і на віки вічні. Амінь. Gloria Patri et Хвала Filio Отцу і et Сину і Духу Spiritui Святому, Sancto. як була спредвіку, тепер і завсюди, і на віки вічні. Амінь. Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine, Вічний відпочинок та їм Пані,
requiescant Святло вічне in нехай їм pace. світить. Молитва за померлих. Так само. Бачимо сапраўды прадстаўнікоў розных краін. Многие из них почули словы, которые чекали. А теперь отбудется само благословление. Il Santo Padre Leone XIV, a tutti i fedeli presenti e a quelli che ricevono Papa la sua benedizione Leone a mezzo della radio, della televisione e delle Все altre благословенство всім тим, tecnologie хто di знаходиться на площі, comunicazione, так само тим, хто concede слухає або l'indulgenza глядить його plenaria прес. nella forma stabilita dalla Mass-media. Chiesa. Preghiamo Dio Onnipotente perché conservi a lungo il Papa a guida Молимся, della как Бог Chiesa заховав e conceda папу і pace дав e йому потрібні unità сили alla для Chiesa служення in tutto костюлу il mondo. і усьому світу. Ось бачимо. Sancti Apostoli Благослови. Petrus et Paulus, Святий te апостол quorum Петр і Павло. potestate et auctoritate confidimus, ips intercedant pro nobis ad Нехай Dominum. заступаються за нас. Amen. Амен. Precibus et meritis Beate Mariae Semper Virginis, Про Beati заступництво і заслуги Michaelis Святейшей Панны Марии. Arcangeli, Beati Ioannis Baptiste, et Благослови Sanctorum Иоанна Иоанна Apostolorum Крестителя Petri et Pauli, et Omnium Sanctorum. Miseriatur святых. vestri omnipotens Deus, et dimissis omnibus peccatis vestris, нехай сиді на вас perducat vos Iesus Боже Christus благословенство ad vitam aeternam. і заховує. Amen. Авторитет вечный. Indulgentiam, absolutionem et remissionem omnium Папа уделяет peccatorum само vestrorum, spatium vere et fructuose отпущение penitentiae, cor semper penitens, et emendationem Яку дається vitae, тільки ось такі великі gratiam et дні. consolationem Sancti Spiritus, et finalem perseverantiam in bonis operibus tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Et benedictio Dei omnipotentis, Благословенство всемогутного Бога, Отца Patris и et Сына Filii и Духа et Святого, Spiritus Sancti descendat super Нехай сидить на vos вас. et maniat semper. і застанеться назавсюди. Амен. Бачимо ту радісну атмосферу, яку хочемо так само перенести в наші доми. Можемо глядім на той момент разом з кимось. Варто так само обняти один другого, пожадати сапраўднага супакою, якога не хапае, сказать добрые теплые слова. Это благословенство передать другим. На следующее слово папу Леона, который захвачивает не только слухать, але виконувати, будувати наші сім'ї по розумінню на троїх. Знову чуємо гімни швейцарської гвардії. І так само будуть знаки пошани всіх військових, які служать у Ватикані. Ми ж будемо нести це світло і служити Богу там, де живемо, в наших місцях праці, несучи цю добру новину усім нашим братам, особливо православним, і поміж собою. Тому що народження Ісуса Христа показує, що не треба шмат для того, щоб жити разом у єдності. Часами треба вміти признатися у своїх слабостях, прийняти слабості інших, поэтому чули і у вігілійну ніч, так само тепер.
Чуєте аплодисменти. Представники знову ж показують свої флаги або назви своїх країн. Радісний момент, тому що на площі Святого Петра збираються десятки, сотні людей, щоб почути це слово вживую. Что ж, это благословенство заканчивается, а надея остается, как сказал Папа Леон. Мы не святкуем народжение Христа, которое было, и он далее рождается у нас, далее с нами. И мы это открываем про Святое Писание, але так само про судел в таких здарениях, у молитве, у чуваннях. Варто так само успомнить тих, кого з нами нема в тих хвилинах. За їх костюл захочує молитися, так само споминав Папа Леон. Більш-менш було передадено нам його повідомлення, може, недословно. Але уже довгий час і як Папа Францишек, так і Папа Леон закликають нас до поєднання. Особливо в неспокійний час. Але це поєднання передусім починається з сім'ї. І так можемо глядіти на весь світ, але справжня, можна сказати, клеточка кожного громадства – це сім'я, про яку необхідно дбати. І ці традиції святкування Божого народження вельми моцно підкреслюють якраз таки сімейне вимірення. Вчора ми споживали пастерку, многі удільничали так само в ночній службі. Сьогодні це день, у яким ми навідуємо наших близьких. Так само тих, хто знаходиться трошки далі. І виказуємо їм подяку за те, що вони є. Менавіта дар життя підкреслюється наукою папаў уже не першы год. Дар старэйшых людзей, дар таксама людзей, якія, магчыма, не могуць прынесці столько пёнай карысці грамадству, але яны могуць прынесці мудрасць, могуць прынесці больш спакойны, больш разважлівы взгляд на нашу рэчаіснасць. І прыгожа тое, што гэтае свята нас яднае. Нам, можа, дае магчымасць трошкі астановіцца і паглядзець на нашых блізкіх, шукаючы сапраўды тое, чаго няма ў нас, тое добра. І, браць прыклад з гэтага ўсяго. Зараз будзем бачыць, як гвардыя, аддаючы пашану, будзе ісці да брамы, заканчваючы. Аднак многія людзі яшчэ астаюцца на плошчы Святого Петра у знак сваёй, можна сказаць, удзячнасці, таму што не часта людям з далёкага свету прыходзіцца пабыць і удзельнічаць у такой молитве, которая мае такі урачысты характар. Варто заўважыць, што елка, якую мы не бачым цяпер, і яслі, которые на Ватыкане
знаходзіцца, они прыехалі з паўднёвай Італіі. Напрыклад, яслі былі ахвяраваны з паўднёвай Італіі і з рэгіёну кампаніі і прысвечаны святому Альфонсу Марыя де Лікор, аўтара калядкі «Тушень де Белестелі» вышынёй 7 метраў. Альфонс Марыя де Лікор з'яўляецца вялікім ушанавальнікам Свяцейшай Панны Марыі, якую мы успамінаем сёння асаблівым чынам, бо яна дала нам спаўцу. І не проста так таксама была выбраны тыя яслі, которые у сабе маюць успамін гэтага вялікага святога. Варта, думаю, таксама успомніць пра юбілейны год, да якога, можна сказаць, навязваў папа, называны годам надзеі, альбо больш дакладна праходзіў пад дэвізам «Пілігрым надзеі». Гэта справа звязана з тым, што это асаблівы час Божай ласкі, калі Касцёл запрашае нас аднавіць веру, адкрыцца да змены сваіх звычак, да навяртання і нанова адчуць, што надзея не расчаруе. Это дар, які Бог дае не толькі пілігрымам у Рыме, якіх мы цяпер бачым, але і кожнай парафіі, кожнай сям'і, кожнаму, хто шукае святла ў цемры штодзённасці. У Беларусі многія парафіі былі прызначаны юбілейнымі святынямі, дзе можна было атрымаць адпуст праз малітву, праз сакрамент пакаяння, праз удзел у эўхарыстыі і таксама не забываем пра ўчынкі міласэрнасці. Мы можам атрымаць это поўны адпуст і дапамагчы не толькі сабе, але таксама ахвяруючы за нашых памерлых братоў і сясцёр, тому што тыя, хто ўдзельнічае, таксама ў гэтай трансляцыі маюць эту ласку. Дастаткова прыняць камунію гэты дзень і памаліцца ў інтэнцыях папы. І у сённяшняй літургіі папа не раз у сённяшнім успаміне, свяце, не раз заклікаў да таго, каб быць пілігрымам надзеі. Не толькі ў сям'і, таксама ў школе, можа, таксама ў працы, не толькі ў касцёле, але і ў тых месцах, дзе мы служым. Менавіта там можна быць людзьмі, которые не бачаць толькі недахопу, але бачаць, можна сказаць, той добры ў чалавека, што часам хаваецца. И христианин — это той, который старается выдобыть это доброе человека и сказать, звернуть на это увагу. Это добрая новина. И Иисус, які нараджаецца сёння, якраз таки мы чулі, што першыя, хто прыходзіць, это пастушкі для израильской, для габрэйской культуры. Пастухи — это люди далеко не первого сорта. Наоборот, это люди, которым доверили самую такую працу наибольш не шанаваную. И не просто так это люди первые доведуюць про нараджэнне Христа, потому что Бог як бы хоча нам показать, что верыць у нас, верыць у кожнага чалавека. Кожны з нас можа зрабіць добро. І не раз у Евангелии Иисус кажа аб тым, што я прыйшоў лечыць хворых, а не здоровых. Што прыйшоў даць надзею і, можа, это запал людям, которые стратили веру ў сябе, у тым, што могуць змяніць сваё жыццё. І это добрая навіна. Добрая навіна тое, што Иисус пачынае якраз з такіх людзей. Мы не бачым яго, як нараджаецца ў вялікіх палацах каралеўскіх. Мы не бачым яго блізка багатых людзей, але блізка бедных. Это таксама азначае нашу штодзённасць. Ён сапраўды блізка нас, там, дзе мы ёсць. Толькі мы, конечно, часто это забываем у наших справах, у наших клопотах. И это нагода припомнить, что
раз нарадзіўшыся, ён далей з намі. Ён далей гатовы нас падталківаць, даваць сілы і надзею. І на гэтым наша трансляцыя падыходзіць да заканчэння. Дзякуем усім, хто з намі быў падчас нашай трансляцыі. Асабліва падзяка Белтэлерадыёкампаніі за эту трансляцыю, за магчымасць быць прысутнымі ў такі спосаб на плошчы Святога Пятра і трымаць тыя благаслаўленні адпушчэння грахоў. Няхай у гэты святочны дзень не толькі спадарожнічае тое Божае благаславенства, которое мы атрымалі праз папу Леона XIV. Няхай Бог нам усім благаславіць. Амен.